Ну і друзі, ми обіцяли, що наприкінці нашого ефіру буде щось неймовірно музичне, і вже за декілька хвилин ми поспілкуємось з крутим музикантом Віктором Вінником. А поки пропоную дізнатись про нього трішечки більше. Віктор Винник – український музикант, вокаліст та лідер гурту «Мері» і просто народний улюбленець. Талановитий юнак виріс в маленькому селі Сможе на Львівщині, але це не завадило йому підкорити всю країну своїм патріотизмом та відданістю глядачу. Свій гурт музикант заснував разом із другом, ще будучи студентом художнього факультету. Тож майже всі пісні та музика групи «Мері» – його авторства. Певний час дует існував без конкретної назви, і першими слухачами були близькі та знайомі. Зараз бенд слухають тисячі людей з цієї України. Проте не музику однією живе Віктор. 8 років назад він брав участь у проєкті «Казки під подушку». Тоді він разом із Кузьмою Скрябіним та Віктором Беренюком писав казки для дітей. Так, ну і з нами вже на зв'язку соліст гурту «Мері» Віктор Вінник. Доброго ранку! Маленьке уточнення, я Винник, а не Вінник. Вінник – це другий. Так, так. Точно. Бачите, ми спеціально зробили помилку, щоб ще раз наголосити на тому, що ви Віктор Винник. І ми дякуємо, що ви долучилися до нашого ефіру. Тож, Вікторе, як ви вчора відсвяткували День Незалежності? Розказуйте. Ну, насправді, День Незалежності ми почали святкувати ще раніше, 30 років Незалежності, і продовжуємо ще буквально до 1 вересня будуть концерти, які приурочені цій великій даті. Знаєте, я пробую згадати, коли я вперше на сцені почав святкувати це свято, і це було 15 років тому. Це було 15 років тому, і я 15 років кожного року на сцені святкую це свято. І знаєте, це круто, тому що ти бачиш, як змінюємось ми і як змінюється країна. Так, і що з приводу музики? Мені здається, що зараз все дуже стрімко змінюється в нашій країні. А з приводу вашого враження, які перспективи в української музики далі? Українська музика, її не можна сприймати відокремлено від України як держави. І, відповідно, які перспективи в країни, такі перспективи і в музики. Я вважаю, що ми робимо все правильно. Ми дуже маленькими, на жаль, кроками, але ми йдемо в правильному напрямку. Не так швидко, як хотілося б, але в нас все буде добре. І я маю надію, що навіть швидше, ніж через 30 років, коли ми знову побачимось в цьому ефірі чи в іншому, нам буде ще більше про що поговорити, про наші позитивні досягнення. Скажіть, а от нас же пізнають за кордоном? Наших музикантів? Я можу говорити на своєму досвіді. Ми практично грали на всіх континентах, крім Австралії, там, Південної Америки, Африки. Треба розуміти, що, в принципі, всі гурти та виконавці різних національностей в основному грають для своєї діаспори. А нашого світу по цілому світу – це не секрет, тому що ви, якщо вийдете в Чикаго, це у мене був реальний шок. Я побачив рідних, близьких, сусідів, в нас був одного дня концерт в Чикаго, потім в Києві. І знаєте, України було більше в Чикаго, так сталося. Але оскільки зараз музика стрімко розвивається, світ стає глобальним, тобто не треба перелазити через залізну завісу, а можна просто натиснути на гаджеті кнопку, і музика вже в усіх куточках світу, і, скажімо, такий же дуже стрімкий і успіх наших учасників Євробачення, чи як цей фестиваль, я не особливо знаю. І я просто бачу в стрічці, в Китаї, що вони вже є на хороших, крутих європейських фестивалях. Про що це говорить? Що саме українською музикою, автентичною музикою, українською мовою ми можемо зацікавити світ, ми маємо що показати. Так, до речі, дійсно, люди можуть не розуміти українську мову, але їм так подобається. Я пам'ятаю, як з чоловіком була на Балі, проходила повз продавців, і вони слухали гурт наш український, щось там підспівували, хоча зовсім не розуміли. А ось цікаво з приводу того, де українську музику сприймають найкраще? Де сама така палка публіка у вас була? В якій частині світу? Окрім Чикаго, про яке вже згадали. Прекрасно.
прекрасно сприймали. Я не можу відокремити. Ми були і в Лондоні, і в Європі, в Прибалтиці, і усюди. І ще раз приємно. Зрозуміло, що основна маса слухачів – це наша діаспора там. Але разом з тим приходять і іноземні, так, люди, які... І люди підходять і кажуть, ми раніше там не цікавились, не знали, але виявляється, є така країна, є така музика, і це цікаво. Тобто ми таким своїм маленьким молоточком пробиваємо це вікно в Європу і світ. І це правильний рух, правильний напрямок, це тому що наше місце там, в сім'ї вільних світових європейських народів, куди ми зрештою і рухаємося. Ще раз кажу, на жаль, малими поки що кроками. Вікторе, скажіть, а от тепер про плани на майбутнє трішки. Чи плануєте ви випускати альбом цього року? Цього року ми не плануємо, тому що я вже стаю запопоним. Справа в тому, що ми випустили 20 березня 20-го року. Якщо ви пригадаєте, це приблизні дати початку світового карантину. Я от не знаю. Чи варто ще так ризикувати? Не хотілося б дуже карантину, локдауну. Тому робота над альбомом ведеться, і я думаю, що він буде на наступний рік запрезентований. Тим більше ми живемо в час такий динамічний, коли альбомотворення, як таке, воно вже глобально в минулому. Тому що люди не слухають, на жаль, альбоми, а слухають пісні, сингли. Для цього не потрібно купувати платівку, як то колись касета, чи потім компакт-диск. Достатньо просто скачати трек, який тобі подобається, на інтернет-платформі. Тобто зараз дійсно може стати одна пісня популярна, як ми бачимо вже такі випадки. Навіть не треба створювати альбом, щоб виконавець став такою зіркою number one. А ми хотіли запитати з приводу вашої пісні, і навіть коли вона стала справжнім хітом в інтернет-аудиторії, ми бачили, що вона набрала 104 тисячі переглядів на Ютубі. А хто надихнув вас на її створення? Ну, насправді, така кількість переглядів, вона глобальна, це дуже мало, треба значно більше, але враховуючи, що на пісню не було відзнято відео, це просто я запропонував. Чим ця пісня близька для мене? Тим, що вона зроблена в абсолютній тіранній стилістиці гурту Мері. Так як ми починали ще в кінці 90-х, абсолютно без електроніки, просто чесно хлопці з гітарами стали і заграли, як вміли. А пісня, я думаю, що подобається вона... Тому що вона дійсно подобається людям, питають на концертах, чи будемо її виконувати. Тому що такі відчуття, про які йдеться в пісні, що можливо хтось тебе полюбить краще, можливо хтось тобі прихилить небо, але ніколи, ніхто і ні за що не буде так дивитися на тебе, як я. Так, це пісня з мого особистого життя, але в усіх є така історія, я думаю. Тому ці 3 хвилини, коли люди слухають цю пісню, я думаю, вони згадують свою саме історію, тому вона їм близька. Вікторе, ну а щодо кліпів, чи, можливо, скоро ми зможемо побачити їх на екрані, ваші кліпи? Так, ми будемо буквально з початком осені приступаємо до зйомок нового відео на з альбому, який вже вийшов, «Снайпери, Амури», і такий ми живемо важкий час, і я хочу, щоб нарешті повернути знову ж таки в минуле. Ми починали з таких кліпів, ну, скажімо, легких, веселих, можна сказати, розважальних, там, якщо кому цікаво переглянути там кліп на пісню «Бандити», чи «Кіс на біс», чи «Ромео», тобто зараз час дуже важкий, і хотілося б, може, там, на крок відійти від там соціальної лірики, хоча далеко від цього не вдасться, тому що дуже важкий період ми проживаємо. Наша країна в війні, ми обороняємось від ворога. Але тим не менше, музика, не треба ще забувати, що вона повинна і радувати, і трошки розслабляти. Тому це буде доволі легка пісня, зрозуміло, про кохання. І я думаю, що це буде веселе відео, яке можна буде переглянути з хорошим настроєм. Так, ми дякуємо вам. Дійсно, навіть у складні часи музика та кохання – це те, що нас рятує. І з нами був… Це мова єднання. Мова єднання, це правда. Це був Віктор Винник, соліст гурту «Мері». Ми вам дуже дякуємо і бажаємо гарного дня. Дякую. Па-па. Всім привіт, ще раз зі святом. Слава Україні! Клас, героям слава!